Зараз нативає про головні події в Україні і світі. Я Наталка Лятуринська. Добрий день. Операцію з перекриття кордону з Росією фактично завершено. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Силовики повідомили, підрозділи Збройних сил України вже підійшли до Ізвареного і майже завершили операцію з перекриття кордону. А от за оцінками РНБО, українські військові поки що не контролюють весь кордон. Утім, речник інформцентру Ради нацбезпеки Володимир Чиповий повідомляє, терористи відступають, але будують нові укріплення та бази в зоні антитерористичної операції. Також Турчинов звернувся до депутатів з проханням не допускати паніки у своїх виступах. Мовляв, вони часом називають цифри загиблих, що не відповідають дійсності. Підрозділи Збройних сил і Національної гвардії звільнили від терористів Ямпіль і Кіровськ на Донеччині. Взято під контроль міст через річку Сіверський Донець. Кількість загиблих військовослужбовців у боях в Краснолиманському районі зросла до 12. Поранені 25 українських солдатів. З боку терористів 300 бойовиків знищено, повідомили в штабі АТО. Українські військові за допомогою артилерії, бронетехніки та авіації майже повністю зачистили район від терористів. Бої тривали всю ніч, повідомляє речник АТО Владислав Селезньов. Служба безпеки України за час антитерористичної операції заарештувала більше сотні диверсантів. Серед затриманих шпигунів – 13 громадян Росії. Голова СБУ Валентин Наливайченко повідомив, окрім бойовиків-найманців, це фахові офіцери-розвідники та агентура. Загалом на Донбасі СБУ нарахували 4,5 тисячі терористів і бандитів. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко представив мирний план по врегулюванню ситуації на сході України. Ми готові до реалізації мирного плану президента України, але, на жаль, ані терористичні, ані сепаратистські, ані комуністичні осередки на Донбасі, ані російська сторона, яка продовжує постачати зброю і бойовиків, у тому числі Чечні, не готові до цього. Якщо їхня позиція не зміниться, проти них будемо діяти жорстко і безкомпромісно. Хвиля нових захоплень. У Дніпропетровську терористи заблокували облраду. Про це повідомляє місцевий депутат Кирило Дороленко. Сьогодні там мала відбутись сесія, якої не було вже 4 місяці. Натомість, каже депутат, у приміщення увірвалося близько 30 людей у камуфляжі. Вони туди нікого не пускають, не представляються і не висувають жодних вимог. Розмовляють російською, зауважив Дороленко. Заступник голови облдержадміністрації Борис Філатов намагався поговорити із захоплювачами, однак не зміг пройти всередину. Бойовики з вогнепальною зброєю захопили військкомат у Первомайську, що на Луганщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала начальниця обласного відділу зв'язків з громадськістю тамтешньої міліції Тетяна Погукай. Люди, вдягнені у камуфляж з автоматичною зброєю в руках, вигнали військових і захопили приміщення. Терористи замкнулися всередині. На переговори з місцевою владою не йдуть. За фактом захоплення будівлі військкомату відкрито кримінальне провадження. Європа боїться економічних зламів у світовій системі. Саме тому не запроваджує серйозних санкцій проти Росії. У цьому переконані українські експерти. Вони наголошують, ті обмеження, які вже ввів ЄС, не діють. Чому? З'ясовувала моя колега Анна Строкань. Аню, вітаю. Розкажи, які зараз санкції вже ввела Європа і, власне, як на це реагує Росія? Вітаю, Наталю. І справді Європа зі значними санкціями поки що не квапиться, тож чекати їх найближчих часом не варто. Принаймні, такої думки дотримуються українські експерти. Натомість Америка вже готує нові обмеження для Росії. Про це заявив міністр фінансів США Джек Лью. Він також наголосив, ці санкції підтримує Німеччина і Франція. Якщо Росія не готова змінити свій політичний курс, США і міжнародне співтовариство готове застосовувати додаткові заходи. Німецьке лідерство у європейській спільноті допомогло максимізувати тиск на росіян шляхом введення додаткових санкцій проти офіційних у близькому колі Путіна, а також осіб, які дестабілізують ситуацію в Україні. Росія з реакцією не забарилася. Кремль вже направив скаргу до СОТ про невиконання Сполученими Штатами їхніх торгових зобов'язань. Крім того, російський прем'єр-міністр Дмитро Медведєв зазначив, що через санкції з боку США Росія зазнає збитків.
А от масштабні санкції європейців поки що лише на словах. Ті обмеження, які вже є, діють локально. Вони стосуються окремих груп товарів. На що експерти кажуть, в ЄС сподіваються, що Путіна зупинять бізнесмени з його оточення, на яких ці санкції відобразяться. Проте такий сценарій маловірогідний, зазначають вони, тому що президентом Росії керує агресія, а не жага економічних вигод. Мовляв, його мета – знищити Україну. Для Путіна головним є руйнування України як самостійного міжнародного і пострадянського чинника, який має власну позицію і власні наміри. Всі мають підкорятися Москві, так чи інакше перебувати в зоні відповідальності і контролю. Для того, щоб розказувати росіянам казочки про те, що ніхто ні на що не здатний, тільки Москва всіх утримує, допомагає, всі від неї залежні. І ніякого іншого шляху, ніж промосковський, такий проімперський шлях у наших суспільств в цілому немає. Натомість масштабні санкції завдадуть шкоди і самій Європі, яка наразі перебуває у стагнації. Тож експерти кажуть, на вагомі економічні обмеження Росії чекати не варто. Адже якщо, наприклад, буде введене повне ембарго на блакитне паливо чи нафту, не залишиться поля для переговорів. Тож фактично Україні лишається сподіватися на власні сили. Полагатися в нашій стратегії на когось окремого – це неправильний і ошибочний шаг. И путь, по большому счету, в никуда. Правильная стратегия для нас – это попытаться стать абсолютно независимыми. Вряд ли мы сможем стать серьезными геополитическими игроками в краткосрочной перспективе. Но если мы будем рассчитывать только на самих себя и больше ни на кого другого, то тогда мы можем сделать те необходимые изменения в стране, и укрепиться, сделать себя более сильными – і обезпечити своє существування в будущем. За риторикою Євросоюзу та відповідями Росії ми будемо стежити і надалі. Наразі ж у мене все. Наталю, от тобі слово. Дякую, Аню. Це була Анна Строкань. Ну, а, власне, детальніше про санкції чекаємо від тебе вже у наступних випусках. Ну і поки Росія в очікуванні нових санкцій з ЄС, Україна готується до преференцій у торгівлі із Заходом. Український експорт може збільшитися майже на третину. Такий оптимістичний прогноз зробив міністр економічного розвитку і торгівлі України. Відкриття глобального і, зокрема, європейського ринків для України надає місцевим виробникам принципово нові можливості. Уже з 23 квітня для України діють автономні торгові преференції, поки що тимчасово. Якщо говорити про промислові товари, на 95% мита скасовані, на невеличку групу вони є суттєво зменшені. Якщо говорити про сільськогосподарські товари, я знаю, що з цього приводу є інтерес Верховної Ради саме до цього важливого сектору в Україні. На 84% імпортні мита в Європі скасовуються і, відповідно, на 15% вони суттєво зменшуються. Далі до подій у світі. Вашингтон надішле до Іраку 300 військових радників. Барак Обама заявив, що Америка відправить своїх військових консультантів, аби ті допомогли уряду країни боротися з ісламськими бойовиками. Раніше президент США заявляв, що американські військові не братимуть участі у бойових діях. За словами Обами, збройне протистояння між урядовою армією і радикальними ісламістами необхідно припиняти виключно дипломатичним шляхом. Такою була відповідь на звернення уряду Іраку до США. Нагадаю, тамтешні політики просили Вашингтон завдати авіаудари по бойовиках з угруповання «Ісламська держава» Іраку і Леванту, які захопили північ країни і наступають на Багдад. Не таємниця, що у стосунках між сунітами, шиїтами та курдами зростає напруженість. І поки вони не домовляться між собою, ситуація буде погіршуватися. Для того, щоб об'єднати Ірак, уряд має просувати політичні інтереси як шиїтів, так і сунітів і курдів. Щонайменше 10 людей загинули і ще кілька постраждали через сильні повені у Болгарії. Через потужні зливи затопило приморське курортне місто Варна. Подекуди рівень води сягав метра. У місцеві магазини не підвозять харчі. Цілі райони міста знеструмлені. Людей наполегливо просять не залишати своїх домівок. Рятувальні служби надають їм першу допомогу на місцях. Сильні дощі з градом вирують у багатьох районах Болгарії. За прогнозами синоптиків, негода триватиме і на вихідні.
П'ятирічна киянка Кіра Микитенко влаштувала благодійний аукціон. Колись її життя врятували медики, тепер вона допомагає іншим важкохворим дітям. Дівчинка малює картини. Полотна не дешеві. Ціни починаються від 600 гривень. Отримані гроші Кіра передасть малечі, яка бореться за життя у відділенні реанімації. Благодійну акцію відвідали і експерти реєстру рекордів. Вони визнали – Кіра Микитенко – наймолодша художниця, котра має власну персональну виставку. Із маленьким українським дивом познайомилася моя колега Олена Опанасенко. 600, 1000, 1500 гривень – такі стартові ціни на аукціоні, де продаватимуть картини п'ятирічної художниці. У такий спосіб Кіра вирішила допомогти іншим дітям боротися за життя у відділенні реанімації. Колись там врятували і її. Саме завдяки лікарям-реаніматологам Кіра змогла стати творчою, життєрадісною дитиною. Про власну хворобу дівчинка згадує неохоче, та вже добре розуміє, що кошти на лікування мають не усі пацієнти. У цих дітей… У їх родителей нету денег, или даже у этих детей нету родителей. Им надо помочь. Нарисовала картину, чтобы их продавать. Хочу, чтобы у них были родители, у их родителей были деньги. Ми достатньо давно дружимо із одним із реанімаційних відділень однієї з київських міських лікарень. В свій час лікарі цього відділення допомогли нам. Звичайно, що Кіра теж бачила тих дітей, які там знаходяться, і знає, що може зробити її лікар, скільки життів вона врятувала. Тому, коли стало питання про те, що ми можемо допомогти, була така ідея, що ми можемо провести благодійний аукціон і частину грошей передати саме цьому відділенню. Визначати стартові ціни картин для аукціону родині допомагали мистецтвознавці, котрі пророкують дівчинці великі успіхи. І кажуть, у майбутньому дитячі малюнки Кіри Микитенко можуть коштувати набагато дорожче. Выставляла вот в Фейсбуке наряду со своими, говорю, это вот моя ученица Кира, ей 5 лет. И многие художники просто не верят, что это детская работа. То есть это написала колокольчики с натуры. Вот у меня в студии здесь вот какое-то сердце, вот полностью вот ее детское воображение. То есть у ребенка просто какое-то внутреннее чувство композиции, чувство цвета, которому вообще тяжело научиться. Это как бы или дано, или не дано. Это нужно развивать обязательно. Про талант маленької Кіри батьки, котрі займаються юриспруденцією, довідались випадково. У перших малюнках доньки нічого особливого не помічали. Знаєте, є такі пластмасові вітражні магнітики, які дарять дітям. Вона їх розкрасила, він висів на магніт, на холодильнику года 3, мабуть, назад. І потім прийшла к ним в гості жінка, художниця, яка сказала, а хто рисував? Говорит, Кира, сама или помогали? Сама. И именно по тому, как были смешаны цвета, она сказала, вы должны обратить внимание, у ребенка есть талант. Авторка зізналась, коли малює олівцями, акварелями чи пастелью, то мріє, щоб у дітей були крила, і вони ніколи не відчували болю. Вы знаете, самое большое счастье, наверное, отцов и матери – это дети. И знаете, если мы спасем одну жизнь ребенка, больше ничего не надо. Вот мы столкнулись с ситуацией, когда пришла мама и говорит, я не знаю, у меня больше денег нет, наверное, отключайте аппарат. То есть всего цена вопроса была 3 укола, ну, дорогостоящих. Конечно. Участь у благодійному аукціоні можна взяти, завітавши до київського готелю «Дніпро». До 30 червня там триватиме виставка та збір письмових ставок на яскраві лоти художниці. Олена Опанасенко, Даниїл Буланенко, Тевай. Більше ніж 1000 людей зібралися на центральній площі Житомира на офіцерський бал. Його другий рік поспіль влаштовують для випускників військового інституту імені Сергія Корольова. Цьогоріч до балу долучилося 200 пар. Присвятили його військовим, які нині воюють на сході України. Підготовку почали місяць тому. Танці вивчали на 4-годинних репетиціях, тричі на тиждень. Традиційно святкувати закінчення навчання офіцерським балом у військовому інституті збирають продовжити і наступного року. Військовий дрес-код – це вечірні сукня, бальна сукня, звичайно, це рукавички і букет, які ми перев'язали
сині-жовтими стрічками. Стрічки, ми підкреслюємо свій патріотизм до нашої країни, і ми також шануємо, звичайно, тих, хто загинув зараз на Сході, цю страшну ситуацію, яка зараз є в нас в Україні. І коли ми будемо танцювати, увесь час ми будемо з букетами, і буде видно наші стрічки національні. Особливо в цей складний час ми згадуємо ті слова, що хто сказав, що потрібно бросити пісні на війні? Після бою серце просить, музики вдвойні. Хай щастить цим хлопцям. Вони завтра після випуску їдуть у війська виконувати свій військовий обов'язок. Але ми в них впевнені цілком і повністю. Тому що навіть такий складний час вони здатні і піти на бал, і піти виконати свій військовий обов'язок, захистити свою батьківщину. Справді аж мороз по шкірі біжить, коли ми бачимо стільки людей, стільки пар, які готувалися, і дух патріотичний, тому що в умовах, в яких зараз знаходиться наша країна, це піднімає дух патріотизму, адже всі пари були з жовто-блакитними стрічками, і всі були такі задоволені від того, що вони відродили, можливо, традиції колишніх часів, і це було феєрично. На цьому поки що все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Ми з вами побачимося о 17:00, а зараз на TVI новини спорту з Василем Полотаєм. Дякую, що довіряєте нам. В ефірі телеканалу ТВАЙ спортивний блок наших новин. Будемо говорити багато про чемпіонат світу з футболу. Ще один учасник цього чемпіонату світу, котрий триває в Бразилії, вже вийшов до 1/8 фіналу. Такі підсумки вчорашнього ігрового дня. Цією командою стала збірна Колумбії, котра вперше з 98-го року пробилася на мундіалі, відразу вийшла з групи. Поєдинок проти Кот-д'Івуару вийшов веселим і з голами. Негласну норму в 3 забиті м'ячі команди змогли виконати. Щоправда, забивати почали тільки у другому таймі. Спочатку двічі це зробили колумбійці за Лос Кафетерос. Слово тримали нападник Хамес Родрігес та півзахисник Хуан Кінтеро. Жервіні всередині тайму сольний прохід увінчав класним ударом, і таким чином івуарійці один гол сквитали. Однак на більше команду Сабрі Лямуши не вистачило. А ось те, що колумбійці виходять до 1/8 фіналу, стало зрозуміло після поєдинку, котрий за київським часом завершився близько 3 години ночі. Суперники Колумбії та Кот-д'Івуару по групі Сі, Японія та Греція, з'ясовували стосунки між собою. Обидві команди програли свої перші матчі, тож права на помилку в цій грі не мали. Від того, і гра була обережною, насиченою боротьбою та мінімумом гострих моментів. Окрім того, греки ще в першому таймі залишилися в 10-х, коли один з лідерів команди, ветеран Костас Кацуранис, чемпіон Європи 2004 року, отримав дві жовті картки. Еліни вистояли і дотримали нульову нічию. А це автоматично означало, що Колумбія приєднується до Нідерландів та Чилі, збірних, що раніше забронювали собі місце в плей-офф. Інші три команди групи мають шанси на вихід. Вищі вони природно у Кот-д'Івуару, котрий очок має більше. А гратимуть слони в останньому турі проти греків, котрим обов'язково треба перемагати і бажано з великим рахунком. Японії теж треба перегравати Колумбію. Ще один поєдинок, котрий прикував увагу всього світу. Вчора відбувся у групі Ді, де грали команди невдахи першого туру – Уругвай та Англія. Схибити другий раз поспіль на турнірі жодна з команд права вже не мала, але на відміну від матчу Японія-Греція, цей поєдинок було досить цікаво дивитися. В складі Селесте нарешті вийшов Луїс Суарес. За іронією долі, найкращий бомбардир цього сезону в англійській прем'єр-лізі. І цей фактор визначив хід всього матчу. На 39-й хвилині Суарес отримав розкішний пас від Едінсона Кавані і головою пробив хід протихід Джо Харту. Сам Кавані на початок другого тайму міг вирішити долю матчу, але не влучив ворота, вийшовши один на один з голкіпером. Англія на це відповіла голом Уейна Руні на 75-й хвилині, котрому все зробив для взяття воріт Глен Джонсон. Однак Уругвай таки вирвав перемогу на 85-й хвилині. М'яч відскочив до Луїса Суареса, котрий вибіг на ворота і потужно пробив. 2-1 перемагає команда Оскана Вашингтона та Бареса, котра таким чином набирає 3 очки і чекатиме сьогодні на результат поєдинку Італія-Коста-Рика. Тільки після нього ми отримаємо повну картину і можливі варіанти на третій тур. Однозначно можна сказати, що Англія, котра зазнала вже другої поразки, все-таки має шанси на вихід. Однак для цього команді Роя Ходжсона треба вболівати за Італію, аби та сьогодні переграла Коста-Рику. Потім потрібно буде перемагати Коста-Рику в останньому матчі з самим англійцям і сподіватися на перемогу Італії над Уругваєм. Одним словом, тут все для англійців дуже і дуже непросто.
Як не дивно, на думку багатьох, найслабша команда в квартеті «Ді» Коста-Рика вже сьогодні має шанс достроково вийти в плей-офф чемпіонату світу з футболу. Однак для цього «Лос-Тікос» треба спромогтися на ще одну дуже велику сенсацію – переграти команду Італії. Навряд чи апенінці легковажно поставляться до свого суперника, пам'ятаючи, що костариканці зробили у своїй грі проти Уругваю. У лавах представників Центральної Америки немає втрат, тож головний тренер, колумбієць Хорхе Луїс Пінто, ймовірно, виставить проти Італії той же склад, що і проти Уругваю. Ну а в лавах сквадри певні ротації очікуються. Після травми відновився ветеран-голкіпер Джанлуїджі Буфон. І спеціалісти прогнозують, що він замінить Сірігу, який грав за Англією. У Чезаре Пранделі були претензії до захисника Парми Габріеля Палети, тому навряд чи він буде в основі з лави запасних. За стартом матчу спостерігатиме за прогнозами і представник Мілану Матіа де Шильо, що мав ушкодження. Ми знаємо, що нас чекає. Костариканці чудово організовані і добре розуміють, на що здатні. Це грізна команда, і протистояння з ними дасться нам дуже непросто. Ми сподіваємося зіграти навіть краще, аніж проти Уругваю. Так, ми граємо у групі смерті, тому усі команди дуже гарні. У групі І сьогодні зіграють між собою команди, котрі з великою вірогідністю можуть вже сьогодні визначити учасника однієї восьмої фіналу. Це Швейцарія та Франція. Швейцарці у першій грі переграли Еквадор, команду, котру багато хто з спеціалістів вважав саме конкурентом альпійців за вихід. Однак домогтися результату збірні вдалося лише внісши певні корективи в стартовий склад. Авторами м'ячів тоді стали Мехмеді та Сеферович, які починали гру в запасі. Сьогодні вони цілком можуть розраховувати на вихід з перших хвилин. Франція, у свою чергу, доволі легко переграла Гондурас 3-0. Травмованих у складі Лебльо немає, тож робити зміни у складі Дід'є Деша може і не буде. Спільного з першим матчем проти Гондурасу буде мало. У Швейцарії сильна лінія атаки, багато гравців з хорошими індивідуальними якостями. Важко знайти слабкі місця у збірної Франції. Я цим питанням займаюся вже 13 років. Нам треба організовано і компактно зіграти в обороні, викластися на повну. Ось такі новини із чемпіонату світу з футболу. Більше новин ми з вами дізнаємося вже в наступному спортивному блоці. Він відбудеться під час новин 18-й годині. Не забувайте увімкнути телеканал ТВА і спостерігати за нашими новинами. У студії був Василь Полотай. Зустрінемось.